Поповнення в шведській королівській родині. У принца Карла Філіпа II та його дружини герцогині Софії народився син. Малюк важить 3,5 кілограми і має зріст 49 сантиметрів. Імені йому поки що не дали. Хлопчик і мама почуваються добре. На честь новонародженого у Стокгольмі дали урочистий салют – 21 постріл з гармат. Малюк – п'ятий онук короля Швеції. У черзі на престол він стоїть після своєї тітки, батька та двох кузенів.